Слава Ісу! Ви ще дивите програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання долар нуль». Я є її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. Президент Порошенко поїхав у Чернігівську область щось відкривати. Президент Порошенко приїхав до обласної лікарні. І з нами на зв'язку з Чернігова наша дуже спеціальна кореспондентка Ярослава Кравченко. Ясю, яка там у вас зараз погода? В Чернігові дуже холодно, хоча від присутності президента, як завжди, на декілька градусів тепліше. Майкле? А розкажіть, що у вас там відбувається? Просто зараз у нас на очах президент врятував 56 життів. Справді? Так. Прошу режисера показати відео. 56 життів уже врятовано завдяки цьому обладнанню – ангіографу, який запрацював у кардіологічному відділенні обласної лікарні із вересня. 56 врятованих життів – дуже добрий результат. Як він це зробив? Про це у сюжеті. Не просто обладнання, а вже виконану на ньому роботу презентували медики і президент Порошенко. Тобто під час візиту президент презентував вже виконану чужу роботу – 56 раніше врятованих іншими людьми життів. А там було щось, до чого пан Порошенко має безпосереднє відношення? Так, звичайно. Не було. Президент вручив головному лікарю сертифікат і на щойно придбане обладнання – дефібрилятор. Тобто президент вручив сертифікат на вже придбане кимось іншим обладнання? Ага. Шановні глядачі, будьте обережні, коли купуєте якусь електроніку. Бо приїхавши додому, ви несподівано можете зустріти Петра Порошенка, який урочисто презентує вам гарантійний талон чи інструкцію з експлуатації. Останнім часом президент постійно щось відкриває. Президент України відкрив новозбудований корпус. Президент торжественно відкрив реконструйований мост. Гарант Конституції побував на відкритті опорної школи. Петро Порошенко відкрив міст через Сіверський Донець. Відкрив нову поліклініку. Порошенко відкрив Колодницьке газове родовище. Нове підприємство на Житомирщині. Порошенко відкрив новий міст у Драгомирчанах. Це неймовірно. Я ще ніколи не бачив настільки відкритого президента. Ясю, що ще він там відкрив? Лише цього тижня Петро Олексійович відкрив закон ОМА, рахунок у банку, і 584 рази відкрив рота. Давайте подивимось відео. І якщо ви думаєте, що футболісти збірної України у матчі з Косово відкривалися під передачі самі, то ви глибоко помиляєтесь. Навіть у той момент, коли президент щось відкриває, він вже думає про наступні відкриття. Відкриваючи телевежу у Бахмутівці, очільник країни поділився з присутніми своїми планами на вечір. Сьогодні їдемо відвідувати і відкривати Луганський театр. Дякую, Ясю. Я зрозумів, кого мені нагадує Петро Порошенко зі своїми постійними відкриттями. Петро Порошенко – це як терористична організація «Ісламська держава». Тільки хороша. Ісламська держава полюбляє брати на себе відповідальність за все погане, навіть якщо жодної участі в цьому поганому не брала. А Петро Олексійович бере на себе відповідальність за все хороше, навіть якщо це хороше зроблене кимось іншим, саме виросло чи подарували японці. Отже, Петро Порошенко – це добрий іділ, що тероризує країну дрібними добрими справами. Є ще, правда, добра Хезбола, Володимир Гройсман, який теж тероризував країну всім, до чого не причетний. Володимир Гройсман приймає участь в відкритті дитячого саду в Дарнінському районі столиці. І це ще не все. Зараз ми вам розкажемо найсвіжішу і найсенсаційнішу новину. Вашу програму закрито. Як ви тільки відкрились? То не рахується. Вас має особисто відкрити президент. Дякую, пане президент, дякую за відкриття. Ви найкращий. Як він посивів. Отже, нашу програму знову відкрито. Відповідальність за відкриття нашої програми взяв на себе особисто Петро Порошенко. Імейл поза законом. Суддя Київського апеляційного суду зажадала перекласти українську мову адресу електронної пошти. Цей лист, як ви можете побачити, переслений із електронної адреси Кононенко. Собака UPI.gov.ua. Ми не можемо цього зробити, оскільки цей текст виконаний англійською мовою. Який текст? Кононенко песик UPI.gov.ua? Не переведений на державну мову України.
Як же ж українською перекладаючи прізвище Кононенко? Лисий, безволосий, голомозий? Кононенко. Перекладаючи як перший заступник голови фракції блоку Петра Порошенка. Друге, армійський товариш Петра Порошенка, відповідальний за його бізнес-інтереси. І третє значення – вульгарне, лайливе, гаманець президента. Ну тепер хоч зрозуміло, чому цей імейл не доказ для судді. Пане адвокате, в українських судах все підлягає перекладу. Є такі патріотичні судді, які навіть хабар вимагають в доларах, перекладених українською. Є навіть такі, що в гривнях беруть... Ой, ні, вибачте, це я, звичайно, перегинаю. Хабарі в гривнях. Відео, як судді давали хабар 50 тисяч доларів. Голова суду, а також його підопічна, нібито під домашнім арестом, яка знаходиться суддя, прийшли вручати гроші керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Оце нахабство! Вийшла з-під домашнього арешту. Це ж не чесно. Коли сидиш під домашнім арештом, хабарі треба давати тільки вдома. Додуматися вручити йому купюри, які раніше фіксувались під час надання контрольованих хабарів, не зміг ще ніхто. Тобто вона принесла мічені купюри з хабара, за які її затримали, щоб дати хабар, за який її мали б відпустити? Та що взагалі відбувається? Одна суддя примушує перекладати електронні адреси. Інші – хабарі дають хабарами. Хабарі дай хабарами, хай Кришна хабарами, хабарі дай хабарами, Кришна, Кришна хабарами. Може, вже час нарешті розпочати судову реформу? Верховна Рада дала старт судовій реформі. О, дякую за оперативність. Ухвалений закон спікер Андрій Парубій назвав найдовшим в українській історії. Найдовший закон? Ну ок, давайте тепер хвалитися, що з початку осені Верховна Рада прийняла 25 кілометрів, 546 метрів законів, що на 12 кілометрів більше, ніж за минулу сесію. Ура! Ми прийняли найдовший законопроект в історії українського парламенту. Не найкращий, не найсправедливіший, не найпрофесійніший, просто найдовший. А якщо його покласти на бік, то буде найширший. Голова профільного комітету Руслан Князевич заявив, окремі правки розбалансували закон, то щоб повернути йому дієвість, запропонував деякі зміни проголосувати пакетом без обговорення. Пакетне голосування правок без обговорення – це як пакетна оргія за оголошенням. Ти приходиш на незнайому квартиру десь у спальному районі і не знаєш, чи будуть там вродливі жінки, навіть чи буде там хоч одна жінка, чи будуть там люди, чи взагалі там хоч хтось буде, але точно знаєш, що в тебе сьогодні буде секс. Пакетом без обговорення. Сподіваюся, її хоча б обійшлося без кнопкодавства. Закон про внесення змін номер 6232 в другому читанні та в цілому. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Видно, що Парубій загартований сімейними сварками і навчився не чути, коли вже третій день тебе просять винести сміття та не кидати шкарпетки під ліжко. Головне в судовій реформі – новий Верховний суд. Щоб обрати до нього суддів, організували відкритий конкурс. Конкурс був настільки відкритий, що до Верховного суду легко відібрали суддів, які забороняли Майдан, не змогли пояснити свої статки, порушували присягу, і навіть суддів, які посадили нинішнього генпрокурора Луценка. Отож, ми вправі пишатися нашим конкурсом, який, в принципі, може правити за взірець, і для інших держав. Дивно, що до Верховного суду не подалася й ота жіночка, яка вимагає перекладати імейли українською, чи ота парочка, яка намагалася хабарем дати хабар. У Верховній Раді розколовся опозиційний блок. Про це заявив народний депутат Новинський. Ми разом з вами, колегами, будемо створювати платформу опозиційну внутрі опозиційного блоку. Опозиція всередині опозиції? І як же його тепер підписувати? Народний депутат опозиційної платформи в опозиційному блоці ОПВ-ОБ? Якщо у Новинського не складеться в опозиційній платформі в опозиційному блоці, йому доведеться створювати опозиційний рух в опозиційній платформі в опозиційному блоці ОР в ОПВ-ОБ. Потім опозиційний фронт ОФ в ОР в ОПВ-ОБ. Потім опозиційну групу ОГ в ОФ в ОР в ОПВ-ОБ. І тоді пан Новинський нарешті принесе користь Україні, ставши логопедичною вправою. ОГ в ОФ в ОПВ-ОБ.
Матрешка оппозиционности, как назвал бы это сам Новинский. Мы на раскол никогда не пойдем, наша партия. Мы единомышленники. Кто ж эти загадковые «мы», которые увейдут в ОГ, в ОФ, в ОР, в ОП, в ОБ? Уже понятное количество депутатов, которые будут в этой платформе? Еще пока нет. Это пока только моя инициатива. Стоп, він же секунду назад кілька разів повторив «ми». Это пока только моя инициатива. А, ну все зрозуміло. Новинський каже «я» – це «ми», тобто він – це «води». Так це все змінює. Відомо, що на Новинську ГПУ завела кримінальну справу. Тоді виходить, що Новинський – організоване злочинне угрупування. А ще уявляю, як йому неприємно чути в порожньому магазині від продавчині «вас багато, а я одна». Або коли він вночі хропе, то сам себе штовкає ліктем і просить «не хропи». А коли цей мультиновинський мастурбує, то виходить, що він займається одностатевим сексом. У моїй практиці такого ще не було. У тілі живуть 23 особистості. Хто ти такий? Спліт. Після голосування за судову реформу, окрім Новинського, Опоблок втратив ще одного депутата – Михайла Добкіна. Та моє рішення, я прийняв його сьогодні спонтанно, не готувався к ньому. За старшим Добкіним з опозиційного блоку намагався спонтанно вийти і молодший Добкін. Але, схоже, він просто застряг. Що? Студентів Київського педагогічного університету імені Драгоманова на честь Дня працівників освіти змусили замість пар піти на молебен до церкви. Молебен організував патріарх Філарет, який за неймовірним збігом обставин є членом наглядової ради педуніверситету. Національного педагогічного університету. Але знайшлися студенти, які влаштували акцію протесту просто перед входом до Володимирського собору. Прийшли і зробили ось таке фото. Написавши на спині, мене змусили сюди прийти замість пар. Керівництво університету досі не визнає, що студентів змушували, хоча студенти стверджують протилежне. На порушення закону вони кажуть, ми не порушили закон, а на питання, чи ви будете далі проводити молебені, вони кажуть так. І про останні події ми дізнаємося від нашої кореспондентки Ярослави Кравченко. Майкле, Бога нема. Як нема? Ми ж домовлялися з ним про інтерв'ю. А що є? Є здоровий глузд і закон про освіту. Закон про освіту прямо забороняє керівництву закладів освіти залучати студентів до участі у заходах, організованих релігійними організаціями. Тобто студентів не можна заганяти на урочисті молебні, Курбан-Байрам, Рош-Хашана, сатанинські меси та концерти Олега Винника. Оскільки до керівництва університету Драгоманова не доходить, що вони порушили закон, ми вирішили вплинути на них у єдиний дієвий спосіб – через Бога. Ми організували хресну ходу за дотримання закону про освіту. До чого тут хресна хода? Навіщо це все? Зараз я все доступно поясню. Отже, є університет Драгоманова. А є закон про освіту. І між ними немає жодного зв'язку. Тому що для університету закон не авторитет. Єдиний авторитет для нього – це Бог. Тому, щоб попливати на університет, ми маємо достукатись до Бога. Для цього нам і потрібна хресна хода. Хресною ходою ми йдемо до Бога. Цей шлях не буває швидким. Часто він повільний і тернистий. Але коли ми нарешті дійшли до Бога, Бог швидко впливає на університет, а університет починає виконувати закон про освіту. Ось і все. Забирайте фліпчарт. Ви можете сказати, у вас нічого не вийде. Але я вам відповім. Головне – вірити. Вірити у закон про освіту. Бо що таке людина без віри? Це лише купка атомів та дрібка молекул, що не виконує закон про освіту. Is the way I walk.
А це пам'ятник українському вченому Михайлу Драгоманову. Учитель істини та радник за свободу думки. Саме так назвав великого вченого ректор університету пан Віктор Андрющенко у своїй статті «Велич Михайла Драгоманова». І з цим важко не погодитись. Ось що писав сам Драгоманов у листі до свого друга. На случай моєї смерті я абсолютно не згоджусь, щоб біля моєї труни йшли замурзані, нечісані, немиті, сонні і пузаті попи православні. Якби ректором університету був сам Драгоманов, то цієї всієї історії з урочистим молебнем замість пар, а також порушенням закону про освіту не було б. Як і нашої хресної ходи, теж не було б. Двох офіцерів управління Держохорони та їхнього керівника притягнули до дисциплінарної відповідальності за інцидент з журналістами програми «Схеми». Про це повідомив начальник УДО Гелетей. Чекайте, він же тиждень тому говорив зовсім інше. Начальник УДО повідомляє, його підлеглі нічого не порушували. Нема порушень. Тобто нема порушень. Кого ж тоді притягнули до відповідальності? Натомість порушення встановили з боку нашої знімальної групи. А, то пану Гелетею знадобився тиждень, щоб з'ясувати, що знімальна група «Схем» і є співробітниками УДО. Нагадаю, журналісти програми «Схеми» намагалися зняти святкування весілля сина Юрія Луценка, де були присутні десятки високопосадовців, а управління державної охорони займалося обслуговуванням приватного заходу сина генерального прокурора. Що робить на приватному заході родини генпрокурора відомча автівка? Виявляється, авто слугує сховищем для подарунків. При цьому вантажниками працюють співробітники УДО. Хтось з охоронців підробляє вантажником, а хтось – таксистом. На цьому фото нам допомогли впізнати візажиста Юлію Джулай. Чи має ця жінка посаду у ГПУ і на яких підставах відомчий автомобіль її відвозив? Так, у ГПУ з'явився відділ макіяжу та манікюру. Навіть можна записатися на нігтики. Звертайтеся до Генпрокуратури. Проте я шкодую, що журналісти у нас часто перетворюються на нишпорок. Для того, щоб зрозуміти та розділити увесь біль пана Луценка, треба дізнатися, що все-таки накоїли журналісти. Це Михайло Ткач, журналіст програми «Схеми». Тільки подивіться на цю знахабнілу морду. Він собі дозволяє ходити по дорозі поряд із рестораном. У нас тут сьогодні проходять просто заходи державні. Державні заходи? Так. Да. Ну, весілля сина самого генпрокурора Держзахід. І ніяк не менше. Конкурси забезпечило Міністерство культури, гостей розвозило Міністерство транспорту, а першу шлюбну ніч контролювало Міністерство охорони здоров'я. Хоча в останньому і не було потреби, бо дружину обирали на відкритому тендері «Прозоро», а обітниці своїм підписом скріпив сам президент. Щойно ви побачили приклад невдалої зйомки президента. Дорогий ресторан, розмаїття елітних автівок, купа високопосадовців навколо. Нагадую, щоб зйомка президента була вдалою, треба дотримуватися важливого правила. Абсолютно випадково зняти його біля супермаркета, куди він у футболці та джинсах прийшов за покупками. Типу він один з нас, простий чувак. Не штовхайте мене, будь ласка, це ліс. Ви зайшли на чесну територію. На чию? Ви порушили закон. Чий? Як чий? Закон джунглів, це ж ліс! Що ви робите? Ось моє посвідчення. Я журналіст. Я погано тут погано стояти. Тут погано сидіти. Ви на мене накинулися. Хто на вас? Ваш оператор. Я намагався пройти перед, ви на мене накинувся. Цікаво, чи здають ці охоронці якісь фізичні нормативи? Чи може він майстер спорту зі штовхання журналістів? Але вже за кілька днів з'явилася нова версія того, що відбулося на місці події. Там же який горб? Цей військовослужбовець упав. Ну ви ж не будете говорити, що він не упав. Там же такий горб. Тинутів, пісок, спітнувся, упав і зачепився за оператор. Але ж співробітник казав, що на нього накинувся оператор. Ви на мене накинулися. А потім Гелетей сказав, що той перечепився через горб. Там же такий горб. Звісно, ні Гелетей, ні співробітники УДО не могли брехати. А значить оператором і був горб. Справа закрито. Дякуємо, пане Гелетей. Співзасновник компанії Apple Стів Возняк побував в Україні. До української столиці він прилетів напередодні на рейсовому літаку. Як нудить від цієї шароварщини.
У нас же є свої високі технології. Це ж Возняк. Чому одну з легенд хай-теку не зустрічали наші роботи і роботині? Слава Україні! Але наші зразу вирішили йти з козирів. З'їздив до Гостомеля роздивитися найбільший у світі літак «Мрія». Той, що програміст нічого не розумів в літаках. Зате він найбільший. От якби пан Возняк приїхав раніше, його повезли б у ще одне місце. Найбільший у світі вареник зліпили у селищі Бородянка на Київщині. Не вареника «Мрія». І взагалі, якщо ви думаєте, що пишатися літаком «Мрія», котрий було побудовано 1988 року, це соромно, то подивіться на Возняка. Він досі пишається роботою у компанії Apple, з якої звільнився ще за 3 роки до першого польоту «Мрії». Возняк, чиї далекі предки українці з Перемишля, нагороджує кращих білих хакерів. Нагороджує не новими айфонами чи комп'ютерами, нагороджує грамотами. Одразу видно, що у Возняка українське коріння. Потім зустрівся зі столичними студентами, закликав багато вчитися і не гаяти часу на розваги. Закликав багато вчитися? Возняк? Уявляю, як це було. Так, ми з Джобсом кинули свої університети, не довчившись, але ви не повторюйте наших помилок. Воно вам треба, ці мільярди доларів, революційні технології, улюблена справа життя. Що це все важить без диплома 4-го рівня акредитації? Наша програма ніколи не боялася виходити за рамки. У нас вже були неполіткоректні жарти про все. Жінок, дітей, тварин, регіоналів, про національність, сексуальну орієнтацію та релігію. Прийшов час піти ще далі. І я пішов. У нас буде нова рубрика з новим співведучим. А потім я повернуся. Доброго дня, мене звати Дмитро. Я громадський активіст, спортсмен. У мене гарна усмішка, модна зачіска. І це все, що вам треба знати про мене. І я ведучий нової рубрики про інклюзивність. Інклюзивність, тобто включеність будь-кого у суспільне життя, це в першу чергу можливість будь-якої людини потрапити будь-куди, де не заборонено. Тобто доступність всього для всіх. Ось, наприклад, доступна інклюзивна прірва для тих, хто не дуже цінує життя та здоров'я. Тут навіть є рейки, щоб спустити кравчучку з буряками. Або іграшковий потяг. Чи навіть грати в боулінг. Але не раджу пхати сюди візок з дитиною чи себе на візку, якщо ви, звісно, не каскадер Джекі Чана. Інклюзія. А цей перехід мій улюблений, бо тут знаходиться унікальна інклюзивна монорейка для одноколісних візків. Дивіться. Про монорейку піклуються, її не обходять уваги, ремонтами. Щоб вона краще працювала, на неї нанесли новісіньку інклюзивну фарбу. Запах свіжої фарби, запах реформ. Монорейка? Що це таке? Як цим користуватись? Спитаєте ви. А ось так. Бачите, нічого складного. Береш і спускаєшся на одному колесі. Опа. А ось сходи, де взагалі немає рейок. Ви скажете, це безвихідь. Для вас так. Але я, на щастя, маю крила. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. А якщо у вас немає крил, то київська міська влада за участі Ілона Маска розробила спеціально для вас простий, зручний та надійний телепорт. Easy. Easy. А взагалі цих проблем не буде, коли ми оберемо президентом людину, в котрої буде свій пандусобудівний завод. Вас здивує, якої кількості людей це стосується. Маломобільні люди – це не тільки люди на візках, це і батьки з дитячими візочками, і ті, хто тимчасово маломобільний через перелом, скажімо, ноги, і літні люди, яким важко долати міські перепони. Так от, таких людей понад 50%.
Але проблема доступності для людей на візках – ніщо у порівнянні з проблемою візків на литовських номерах. Ввозять візки за безцінь, потрапляють у ДТП, потім кидають їх, йдуть геть. Тепер ви зрозуміли, що таке українська інклюзивність? Це коли в тебе є крила, телепорт або купа вільного часу, щоб ганяти в переході шари для боулінгу. Ну, або просто велике бажання жити наповну. Отже, це був Дмитро Щебетюк, ведучий нашої нової постійної рубрики про інклюзивність. А наступного тижня він нам розкаже про таке. У Каталонії провели референдум про незалежність від Іспанії, який ніхто не визнає. А іспанська влада намагалася завадити його проведенню. Від кийків іспанської поліції постраждали голови каталончів. А від виступів українських експертів – вуха українців. Ось давайте виберемо будь-якого експерта з референдуму у Каталонії. Наприклад, політична експертка Бикова. Україна не може повлияти ніяк на результати цього референдуму. Та як вона посміла таке сказати? У світі не існує події, на яку б не міг вплинути українець. Це ми спричинили Брекшіт, це ми обрали Трампа, це ми роздражнили Кім Чен Іна, обвалили біткоін і 3 мільярди разів подивилися на Ютубі кліп «Деспасіто». Вплинемо і на Каталонію. Словом, шановна експертка, учіців професіоналів. Зустрічайте на арені експерт з усього – Тарас Чорновіл. Каталонія – це є політичний виклик, політична проблема. А ми маємо джерело, ще один референдум, де, я дуже побоююсь, найближчі кілька днів може початися війна, велика війна. Це є референдум Курдистану. Тарас Чорновіл – відомий експерт з сепаратистських країн на літеру К. Каталонія, Курдистан, Кіпр, Коломия, Косово. Хоча все одно нічого не зрозуміло. Є хтось, хто порівняє це з чимось близьким? Не знаю, на моє переконання, це чимось схоже, можливо, на події першого Майдану. А мені це нагадує хрестовий похід і вомбата. А ще штани на виворіт. Або коли в тебе зависає смартфон. Взимку. Від холоду. Тільки на вулиці плюс 40. І це не смартфон, а картопля. І вона не зависає, а йде на матч Україна-Хорватія. До речі, пам'ятаєте відео з єнотом? Ось, це найкраща пряма аналогія з каталонським референдумом. А для того, щоб з'ясувати, що насправді, підкреслюю, насправді відбуваючи у Каталонії, ми запросили до студії всесвітньо відомого експерта Насіма Талеба, автора... Дякую, Насім. Зараз я вам все поясню сам. Просто подивіться. Це Кастельс – місцева катальонська традиція. Вони стають один на одного у 9 людських поверхів. Вони просто залазять один на одного, бо вони каталонці. Я не знаю, чи мають вони юридичне, економічне чи історичне право на самовизначення, чи не мають. Але, якщо люди залізли один на одного у 9 поверхів, то… Жирні коти не люблять носити автомати. Дякую, розібралися. У Карпатському селі палять листя. Киянин, який переселився до Карпат, намагається переконати горян, що спалювати листя, сухостій та сміття шкідливо. Місцеві категоричні кажуть, що палять і будуть палити. Отак. Палили, палимо і палити будемо. І нам від цього нічого не станеться. Просто міні-Чорнобиль, в Карпатах. Ні, це вже перебільшення. Якби Чорнобиль був у Карпатах, то не гуцули збирали б гриби, а гриби збирали гуцулів. А ви знаєте, що це шкідливо, все це? Да. І що робити? Я рахую, що у державі є значно сильніші проблеми. Чоловік палить листя, знає, що це шкідливо, знає, що це заборонено. Але він настільки політично підкований, що кожен раз, коли він палить листя, думає... Та чхали ми кров'ю на той рак легенів, поки Ахметов з Медведчуком не сидять. Якщо пішло на то, то треба всіх штрафувати, 80, може 90%. Так, штрафувати? Усі 90%. Може тоді ви всі зберетеся оштрафовані і подумаєте над тим, як зробити так, щоб країна повернулася до своїх набагато сильніших проблем. Може, коли розвіючи дим від спаленого лища, ви побачите блакитне небо. Заспіває карпатський соловейко, повіє чистим повітрям.
І вам, у ваші оштрафовані та провітрені голови, нарешті прийде світла думка. А чому б не палити листя у сусідньому селі? Да. І що робити? Поки киянин бореші на Закарпатті за чисте повітря, у Києві не краще. Смердить рибов. Морожена риба. Вона ж розтаяла вже. Ну так що? Ви чули це? Риба розтанула. Продавати та їсти її не можна. Ну так що? А що це за риба? А що це за страна? Чому це питання постійно виникає у подібних ситуаціях? А що це за страна? Що це за країна, в якій рибу не треба заморожувати? Що це за країна, де рибу можна зберігати без холодильників? Що це за країна, де батьки не вчать своїх дітей відповідальності за майбутнє України? І я скажу, що це за країна. Ця країна – Гренландія. Так, ви можете сказати, що Гренландія – це не країна, а автономія у складі Данії. А я скажу, що готовий приплести сюди навіть гренландський сепаратизм, щоб нарешті закінчити цю історію про спалене листя та тухлу рибу. Українське телебачення вийшло на новий рівень. Тепер навіть звичайнісінький регіональний сюжет про дорожні роботи на Херсонщині – це не просто теленовина, а комунальна поема «Маленький люк». Вулиця Гагаріна у Херсоні. Нещодавно тут відновили ділянку дороги. Жодної ямки, гладенька. Невеличкий, на жаль, і короткий за терміном рай для водіїв та пішоходів. Цікаво, а як саме виглядає дорожній рай? Мабуть, там можна їхати на будь-який колір світлофору, паркуватися де завгодно, переходити вулицю де заманечі. Стоп! Виходить, що в Україні і зараз дорожній рай. Учасники дорожнього руху забули про відкриті колодязі на шляхах, як страшний сон. А дарма. Здається, сьогодні все повертається на круги своя. Дорожнім мріям не судилося збутися. До Херсону повернувся люковий маніяк. Приїхала машина ночі. І люки просто грузила і все. Ну, потихоньку ворують, гади. І ось ми дійшли до найголовнішого місця у поемі, де ліричний герой ставить найголовніше питання сьогодення. Куда-то ж дівають. Куда-то ж дівають, дійсно. Дійсно. Куди зникають люки з плодючих херсонських земель? Можливо, люки потрапляють до піцерії для людей з низьким рівнем металу в крові? А можливо, люки замовляє Голівуд, щоб робити трансформерам веснянки? Але, скоріш за все, люки використовують як двері до апартаментів черепашок-ніндзя екс-президентів-мутантів. Сьогодні у зелених зонах робітники міськметоканалу встановлюють кришки із залізобетону. Хоча вони не дуже привабливі, все ж таки проблему вирішують. А чи замислювались ми коли-небудь, що таке привабливий каналізаційний люк? Звання міст каналізаційний люк 2017 отримала Ірина Федишин! Завершити поетичну сторінку хочеться словами автора. Если звезды зажигают, это кому-нибудь нужно. Перефразуємо, якщо з доріг крадуть люки, це кому-небудь потрібно. Перефразуємо вислів. Якщо в Херсоні є журналістика, значить це комусь потрібно. У Нью-Йорку чоловік виготовив прилад, що одночасно лікує рак, алкоголізм. Що там так шумить? Залежність від нікотину та пісень Джастіна Бібера. Сам пише за вас дипломні роботи та податкові звіти. Та що там так гримить? Можна якось тихіше їсти і не гримати по каструлях? Я перепрошую, а що ви тут робите? Ну, ми ж запрошені на лайв. Я вас запрошував? Ну, так. Я вас страшенно радий бачити. Та Хабраха – то найкрутіша група для мене в світі. Я читав, що ви єдина українська команда, яка виступала на фестивалі Glastonbury. Єдиний з усієї України. Вас українські виконавчі інші відомі не питають? Ну як там? Круто? Та всі знають, що там круто, хоча дуже брудно. Зрада. Зрада. Тому ми нічого не кажемо. Ага. Ну і правильно робите. Шановні глядачі, я просто хочу, щоб ви зрозуміли всю крутість цього моменту. Даха Браха – то найвідоміша українська команда у всьому світі. Вони записали спеціальний концерт для BBC. Вони виступали на Glastonbury і на Сігіті. Їхній трек звучить в американському серіалі «Фарго». То просто дуже круто. І нарешті у них той рівень, коли вони нарешті можуть відкривати
музичні лайви, у нашій програмі грати песик, дужка, гривня, знак питання, долар, нуль. Як відкривати? Ти ж казав, що це вже проект крутий, там Мадонна виступала, і Рамштайн всі. Це просто другий сезон, а вони були в першому сезоні. Даха-браха, зустрічайте! Надщур. Ішов монах із походу під морози, під негоди, чи вже він не змерз. Не знав монах, де подіться, зайшов у кабак погріться, збросив свій мундір. Збросив мундір ще очки, порвав ряси на клочки, сам пішов плясать, сам пішов плясать. Наплясався, наігрався, з доброї волі розпрощався, скочив на крильцо, вдарив у кольцо. Садиться під монахом, конь різвиться зеленим лугом, конь лугом, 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 ходять дівчатка кругом, дівки не знайшов, до вдови пойшов, цілував, малував, роз душею називав, закричав ура, ой, ура, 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 зачинилася біда, та й не мала я, та й не мала я. Вся кончилася. Чи він не змерз? Не знав монах, де подіться, за що вулкабах погріться, збросив свій мундір, збросив свій мундір. Збросив мундір ще очки, переворявся на клочки, сам пішов плясать, сам пішов плясать. Наплясався на іграсі, з доброї волі розпрощався, скочив на крильцо, вдарив у кольцо. Монах на коня садиться, під монахом підрізвіться, зеленим лугом, конь лугом, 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 ходять дівчатка кругом, дівки не знайшов, до вдови пішов. Цілував, милував, роз душею називав, закричав ура, закричав ура. Ой, ура, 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 зачинилася біда, та й не мала я, та й не мала я. Ой, ура, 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 зачинилася біда, та й не мала я, та й не мала я. Великодню суботу побросали всі роботу, рухнули в кабак, рухнули в кабак. Ми їли вино, пили кабачника, обдурили, курили табак, курили табак. На куришу з табаку полягали на боку, ось і пісня вся кончилася.
сподобалось, Чур. Thank you.